Юрій Трохименко – ветеран російсько-української війни. Після поранення осколками міни йому ампутували обидві руки. Зараз Юрій повернувся на підприємство, на якому працював до того, як пішов воювати. Я був інженер з ремонту, а зараз технік. Мені ця робота подобається, я працюю з схемами, зношу зміни в схеми. Із протезами Юрій може користуватися телефоном і працювати на клавіатурі. Оскільки в мене дуже висока ампутація, в мене дуже атрофовані м'язи. Їх в загальному просто, вони не атрофовані, їх просто немає. І в мене виходить трицепс, нажимає задня частина, нажимає на датчик, напружив, він розжався, і виходить, розслабився, він зжався. Якщо щось роблю, то вже тримаєш концентрацію, бо навіть говоріння лишній раз може збити і те, що втрачаєш. Замість комп'ютерної миші Юрій використовує пристрій під назвою трекбол. І собі вільно, скролінг, все є, що потрібно. Біомеханічні протези Юрію встановили у Філадельфії, США. Чоловік каже, вони коштували 75 тисяч доларів. Гроші на них зібрали колеги, знайомі і волонтери. Як приїхав в Україну, як займався з ерготерапевтами, хліб різати, брати, пляшку відкривати, наливати з пляшки воду в чайник, з чайника в чашку. Вдома, як приїхав, то навчився блокувати, бо тут є механізм блокування протеза, що гак під навантаженням, він виходить, не розкривається. І бо це перша була умова, щоб різати хліб. Через те, що як ти тягнеш назад, нажимається на сенсор і гак розжимається. Це була перша умова, щоб різати хліб, навчитися блокувати гак. Юрій розповідає, в майбутньому має намір зробити операцію з пересадки рук. В Америці є такі здійснення операції для трансплантації рук з донорів. Це дуже складна операція. Приглушується твоя вся імунна система, щоб не було відторгнення. І проводиться складна операція. Це сперва кістки з'єднують, потім судини, потім жили, а потім вже нервові закінчення. Пересадка рук, каже Юрій, дасть йому більше можливостей. Я не вважаю, що я обмежений, але бо з протезами вони дають багато що робити. Дають автономію в загальному. Наприклад, я можу їздити сам до Тернополя з побратимами зустрічатися, щось так, на зустрічі ходити. Але хочеться більше, завжди є. При тому, коли ти бачиш це, що це реально, що є куди рости, то хочеться того досягнути. Бо вдома хочеш допомагати якось, всі щось роблять, а я хочу, завжди запитаю, що допомагати, що робити, виходить. І всі кажуть, та почекай. По сімейному житті ми завжди розділяли роботу, немає чоловічої або жіночої роботи. Ми завжди щось разом ставали, щось робили. Дружина їсти готує, я посуду мию, або ще щось підготовлюю, її інгредієнти, щось таке. Хочеться саме це робити, допомагати. Під час лікування і реабілітації Юрія підтримувала його дружина Ірина. На будь-якому етапі було важко. Виникають якісь складності або з документами, або зі станом здоров'я, там якісь погіршення. Але все одно ми знали, що ми це все переборемо. У нас була віра в себе, в одне одного, в Бога, що ми всі під Богом ходимо і ми все одно з цієї ситуації вийдемо. Давали надію. Це сім'я, донька. Донька давала надію на майбутнє, а дружина підтримувала цей весь складний шлях. Саме більше мене ще що підтримувало це після сім'ї, це люди українці, бо настільки відважних і чуйних людей, як в Україні, я ще не зустрічав, що завжди хочуть допомогти, якось підтримати, підказати. Це наші люди. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.